Сполучені Штати Америки надішлють Україні 31 танк «Абрамс». Про це сказав президент США Джо Байден у своєму спеціальному зверненні. За словами очільника Білого Дому, аби Україна оперативно керувала цією зброєю на полі бою, США планують якнайшвидше розпочати відповідні навчання військових. Байден також подякував усім країнам, які надають військову допомогу у боротьбі з російською агресією. Під завалами загинула жінка. Російські військові обстріляли Запоріжжя. Про це написав секретар Запорізької міськради Анатолій Куртів у телеграмі. За його словами, через атаку зруйнований приватний будинок. Також пошкоджені сусідні будівлі. Куртів зазначив, що на місці удару працюють усі відповідні служби. Російські війська продовжують обстрілювати прикордоння Харківської області. Близько 7 ранку ворог вдарив з артилерії по Куп'янську. Як наслідок, пошкоджені будинки та магазин. За даними Офісу генпрокурора, через вчорашній обстріл у селищі Дворічна загинули двоє мирних жителів. Двоє людей загинули. Росіяни обстріляли Береслав Херсонської області. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, окупанти влучили в продуктовий магазин. Також троє місцевих жителів отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їх госпіталізували до медзакладу. Там лікарі надають необхідну допомогу. Миколаївські правоохоронці виявили протитанкову міну у стані бойового взводу. Її знайшли на узбіччі дороги до села Горіхівське. До звільнення населеного пункту там була база окупантів. Про це повідомляє начальник поліції Миколаївської області Сергій Шайхет у телеграмі. Він каже, боєприпас знешкодили на місці. Ніхто не постраждав. Розстріляли два автобуси. Поліція розслідує масове вбивство окупантами у Буровій на Харківщині. Трагедія сталася 14 квітня, коли в селище увійшла колона російської воєнної техніки. Під час слідчих дій поліцейські вилучили рештки загиблих і оглянули згорілі авто. Попередньо внаслідок обстрілу автобусів загинуло 9 людей. Однак точну кількість жертв встановлять після низки експертиз. Два БТР їхали попереду. Пропустили спершу цивільні автівки легкові, але два мікроавтобуси, які рухалися в колоні, були розстріляні. Звісно, всі бачили, що це були цивільні люди. Ми бачимо, що в автомобілях, в мікроавтобусах ще є рештки. Є рештки тіл загиблих, тому що, за словами очевидців, потім ці автомобілі були підпалені. Наразі ми проводимо перевірку, чому саме і було загоряння. Для цього ми залучили відповідних експертів. Задля збереження життя особового складу оборонці Соледара залишили місто. Про це повідомив речник східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий. Українські підрозділи закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони. За словами Череватого, оборонці Соледара здійснили справжній подвиг, незважаючи на перевагу ворога у 3-5 разів та потужно тримали свої позиції. Вони завдали ворогу величезні втрати в особовому складі, які можна порівняти з втратами агресора в двох чеченських війнах, підкреслив він. Протягом доби противник завдав 21 авіаційний та 5 ракетних ударів. Також здійснив 27 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Також там повідомляють, ворог продовжує вести наступальні дії на Бахмутському напрямку. Тільки за останні дні до Старобільської міської лікарні Луганської області доставлено близько 100 поранених російських загарбників. Через переповненість лікарні після стабілізаційних заходів їх перевозять до лікарень міста Луганськ або на територію Росії. В Горлівці Донецької області окупанти примушують працівників місцевих, так званих республіканських підприємств, отримувати паспорти Російської Федерації. У разі невиконання вимог до 1 березня 2023 року працівників буде звільнено. Ворог продовжує здійснювати тиск та залякувати місцеве населення на тимчасово окупованих територіях. Так, в Джанкойському районі Автономної Республіки Крим окупанти провели обшуки в помешканнях понад 20 сімей кримських татар та здійснили 6 арештів, нібито через підозру у підготовці диверсій та терактів. Українська авіація протягом доби завдала 14 ударів по району зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також Сили оборони України знищили літак Су-25, гелікоптер К-52
та два БПЛА типу «Орлан-10». А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 9 районів зосередження живої сили та 3 склади боєприпасів противника. До казарми окупантів в Маріуполі завітала бавовна. Там базувалися понад 200 загарбників кавказької зовнішності. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, 24 січня близько 6 вечора пролунали гучні вибухи. Напередодні члени групи «Маріупольський спротив» маркували саме цю будівлю. Встановити кількість втрат ворога поки неможливо. Проте, як зазначив Андрющенко, ліквідованих окупантів багато. На місці вибуху було видно дим. Також туди приїхали швидкі та рятувальники. Цвинтар ПВК «Вагнера» за 2 місяці збільшився у 7 разів. Як повідомляє «Нью-Йорк Таймс», про це свідчать супутникові знімки «Максар Технологіс». Кладовище розташоване у станиці Бакинській Краснодарського краю РФ. За даними видання, там ховають лише тих, кого вдалося повернути до Росії. А величезна кількість загиблих так і залишається на полі бою, зокрема під Бахмутом. Крім того, за словами місцевих, «Вагнерівці» кремують частину тіл. Тому кількість їхніх втрат може бути ще вищою. Запровадив санкції щодо екснардепа Вадима Новинського та ще 9 представників духовництва РПЦ та УПЦМП. Президент України Володимир Зеленський ввів дію рішення РНБО від 24 січня. На сайті ОП з'явився указ глави держави. Зокрема, під обмеження потрапили такі священнослужителі: Павло Лебідь – це намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври УПЦМП, Ростислав Швець – так званий митрополит Сімферопольської і Кримської Руської православної церкви, Костянтин Чернишов – так званий єпископ Бахчисарайської Руської православної церкви та Олег Іванов, митрополит Ізюмський і Куп'янський Української православної церкви МП. Генеральний прокурор Андрій Костін підписав накази про звільнення з адміністративних посад очільників 5 обласних прокуратур. У прес-службі Офісу генерального прокурора написали, що пішли з посад керівники Запорізької, Кіровоградської, Полтавської, Сумської та Чернігівської обласних прокуратур. За минулу добу українські підрозділи знищили 910 окупантів. У Генштабі опублікували оновлені втрати російської армії. Сили оборони України перетворили на брухт ще 9 танків, 23 бойові броньовані машини, літак, 6 артилерійських систем та іншу техніку. Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 25 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу – близько 123 тисяч 80 осіб ліквідовано. Танків – 3161. Бойових броньованих машин – 6307. Артилерійських систем – 2154. РСЗВ – 450. Засоби ППО – 220. Літаків – 290. Гелікоптерів – 281. Німеччина передасть Україні танки «Леопард-2» і дозволить це робити іншим країнам. Про це офіційно оголосив канцлер Олаф Шольц на засіданні уряду. На першому етапі Німеччина надасть роту з 14 танків «Леопард-2 А6» зі складу Бундесверу. Підготовка українських екіпажів має розпочатися найближчим часом. Окрім навчання, пакет також включатиме логістику, боєприпаси та технічне обслуговування систем. Крім того, європейські союзники обговорюють спільну передачу Україні загалом 80 основних бойових танків «Леопард-2», щоб сформувати 2 батальйони по 40 машин. Про це з посиланням на свої джерела повідомляє «Шпігель». Відеозвернення президента України Володимира Зеленського транслювали по телебаченню в Росії та в тимчасово окупованому Криму. Відео публікують у телеграм-каналах. Інцидент підтвердили в уряді Білгородської області. Там заявили, що сталася нібито несанкціонована заміна телесигналу. У псевдоголови Криму Сергія Аксьонова повідомили, що на півострові сталася аналогічна подія. Росіянам і кримчанам показували відео, в якому Зеленський вітає українців з Днем Соборності. Його в Україні транслювали 22 січня. У своєму зверненні глава держави, зокрема, говорив про те, як українці борються за свою землю і чому це робити необхідно. Папа Франциск уперше зустрівся з усіма очільниками українських церков. Делегація, у яку входять представники 16 найважливіших і найчисленніших релігійних організацій країни, вперше здійснила візит до Риму. Понтифік подякував релігійним очільникам за єдність, а також згадав про те, що з дитинства знайомий з українською літургією. І відтоді зростає його симпатія до України. Очільник Православної церкви України митрополит Епіфаній у Твіттері також розповів, що попросив папу Римського продовжити молитву за нашу країну.
Історичний центр Одеси внесли до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що перебуває під загрозою. Про це заявив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Внесення об'єкта до списку міжнародної організації гарантує значну міжнародну увагу його збереженню, а країна, на чиїй території він розміщений, може розраховувати на фінансову і консультативну підтримку.